Вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Третього серпня, на День державного прапора України та перед день Дня Незалежності, відбулася 17-та сесія Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання. Одним з основних рішень стало затвердження обласної програми захисту і розвитку української мови на території нашої області на 2013-2015 роки. Голова обласної ради Олександр Сич відзначив, що останнім часом зменшилася кількість депутатів на засіданнях сесії. Так, 20 серпня в День депутата були присутні лише 22 винуватці свята, а це не повні 20% від загальної кількості. Перед день Дня Незалежності їх чисельність налічувала 78 і, знову ж таки, 36 відсутніх. Така ситуація спричиняє до того, що робота сесії стає неефективною, зазначив Олександр Сич. Далі голова обласної ради привітав усіх з величним державним святом. Від імені обласної ради щиро вітаю всіх з Днем українського прапора і з Днем Незалежності. Ці два свята є органічно взаємопов'язані, тому що неможливо уявити українську незалежність під чужою символікою, під червоним прапором більшовицької імперії, або ж під російським триколором, а чи під польським, угорським, румунським і іншим чернецьким прапором. Повторюються речі взаємопов'язані. А найвищою цінністю і найвизначнішою датою українського політичного календаря є українська незалежність, бо це є найцінніше надбання української нації за декілька останніх століть. Сьогодні демократія в Україні, за влучним висловом відомого політолога Миколи Михальченка, є немов той непізнаний літаючий об'єкт, про який всі говорять, але якого ніхто не бачив. Робота сесії розпочалася з заяв представників депутатських фракцій. Б'ютєвець Юрій Романюк заявив про об'єднання фракції «Батьківщина», «Фронту змін» та «Народного руху України» в обласній раді. Голова політичної сили «Удар» в обласній раді Роман Чернега виступив з проханням припинити напади об'єднаної опозиції на партію Віталія Кличка. Він назвав опозиціонерів зрадниками і наголосив, що тільки в єдності сила. Коли наступним доповідачем виявився теж депутат від «Удару» Микола Палійчук, у залі почулося обурення, що це порушення регламенту. Але тема доповіді виявилася на цей раз аполітичною. Микола Палійчук висловив пропозицію включити у порядок денний звернення до Кабінету міністрів України з проханням переглянути і знизити тарифи на електроенергію, які він назвав грабіжницькими. Це мотивувалось тим, що в негазифікованих селах, де опалюють дровами, люди не мають змоги використовувати для цього електроенергію, бо після 800 спожитих кіловат кожен наступний оплачується по 96 копійок. Таким чином на оплату опалення витрачається до половини річного сімейного бюджету. Хоча проект рішення не був розроблений належним чином, пропозиція була прийнята. Але надалі, зазначив голова обласної ради, вимагатиме підготованого проекту. Далі він нагадав про заборону проведення передвиборчої агітації в державних установах. Але репліки з залу свідчили, що політична боротьба уже точиться і в обласній раді. Додатково включили в порядок денний питання про введення державою лише української мови в нашій області, за що було проголосовано одностайно, оскільки 97% населення краю – українці. Крім цього, було затверджено обласну програму захисту і розвитку української мови на території Івано-Франківської області на 2013-2015 роки. Серед основних завдань програми – підтримка молодих талантів, популяризація сучасного українського мистецтва. В числі основних заходів – навіть контроль за трансляцією пісень у громадському транспорті, закладах громадського харчування та обслуговування, радіопрограм, щоб забезпечити використання основної частини україномовного продукту, проведення конкурсу на знання державної мови – диктант для державних службовців та посадових осіб органів місцевого самоврядування, контроль за розміщенням зовнішньої реклами і реклами в засобах масової інформації, використанням іншомовних рекламних вивісок. Далі настала черга приємної частини сесії – нагородження з нагоди Дня Незалежності подяками, відзнаками і цінними подарунками від голови обласної ради. Крім того, ще 91 прикарпатець отримав такі грамоти уже безпосередньо в день свята. В цей же день Україна вшанувала День державного прапора. В усіх містах нашої держави, в тому числі і в Калуші, відбулася урочиста церемонія підняття основного державного символа.
Державний прапор України – це символ свободи, незалежності, відродження нашої держави, її щасливого майбутнього. Він втілює багатовікове прагнення і боротьбу українців за свою свободу і незалежну державу. Сьогодні він є однією з головних національних святинь, яка об'єднує український народ. Щороку, починаючи з 2004-го, відповідно до указу президента України, в нашій державі відзначають День державного прапора. 23 серпня на Бульварі Незалежності відбулась урочиста церемонія підняття основного символа нашої держави. Під гімн України солдати військової частини 1241, яка дислокується в Калуші, підняли державний стяг, який замайорів високо під голубим небом. Після чого з вітальним словом до громади звернувся міський голова Ігор Насалик. Слава Ісусу Христу! Хвалити Бога! Перш за все, дозвольте привітати вас з святом, святом нашого державного прапора, з нашим символом, символом боротьби, символом нашої нації. І щоб в сьогоднішній день в кожному сердечку відновилося, що ми українці. От знаєте, недавно закінчилась Олімпіада в Лондоні, де виступали дуже-дуже багато націй. І от коли піднімали український прапор, там, далеко в Лондоні, і де звучав наш гімн України, от ми знали, є там прапор, є українці, є боротьба, є національна свідомість, є національна гордість. Тому де б не був прапор, на Україні, за кордоном, де є прапор, там є Україна, там нас знають, там нас поважають. І в більшості своєму думаю, а для чого ми все творимо? А напевно для того, щоб молодь, яка підростає, це й було ціллю і нашою задачею. Тому, приходивши кожен день на роботу, в соціальний відділ, Надія Михайлівна, в комунальний відділ, Микола Дмитрович, в лікарню, в школи, дитячі садки, ми завжди пам'ятали нашу ціль, для чого ми живемо, наш прапор, як нашу гордість. І завжди знали, що ми, українці, ми найкращі. Святом вас! Надзвичайно коротким виявилось дійство, присвячене Дню Державного Прапора України. За організацією такого свята начальнику управління культури Антоніні Попадюк, міський голова, сказав писати заяву на звільнення. Після урочистої церемонії усі бажаючі взяли участь в автомобільному пробігу, який уже став традиційним в Калуші в день відзначення Державного прапора України. Вишукувавшись в колону, автомобілі із прапорами проїхалися центральними вулицями міста Хотіня і Підгірок. «24 серпня минула 21-ша річниця величного для українського народу свята Незалежності України. У нашому місті святкування розпочалося урочистим віче на Бульварі Незалежності. 24 серпня Україна святкує свою незалежність. Минув 21 рік, як українці зробили свій вибір жити у вільній та незалежній державі. У Калуші святкування розпочалися урочистою ходою до Каменя Незалежності, в якій взяли участь представники влади, освіти, медицини, інших галузей діяльності міста, а також безліч калушан. На початку урочистого віче, присвяченого Дню Незалежності, присутні мали змогу побачити творчі виступи мистецьких колективів міста. Під час заходу було передано мощі святого Миколая від храму Української греко-католицької церкви до храму Української православної церкви. Це і стало головною подією вічі. Мощі святого Миколая привезені до Калуша за сприянням депутата Верховної Ради Валерія Келестина та міського голови Ігоря Насалика. Із цією величною подією та державним святом присутніх привітали представники духовенства – отець Михаїл Бігун та отець Григорій Мороз. Священнослужителі закликали калушан в думках помолитися до святого Миколая і попросити у нього здоров'я, злагоди та достатку. Привітав калушан зі святом і міський голова Ігор Насалик. На початку свого виступу Ігор Степанович запропонував вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто загинув у боротьбі за волю України. Після цього міський голова подякував від громади міста тим, хто ще з нами є, тим, хто брав участь у боротьбі за незалежність нашої держави. Шановні друзі, сьогодні, як і більшість українського народу, як і більшість нашої громади міста, а нас по традиції ми кожен рік ходимо в інший храм, ми сьогодні разом з Підгорецькою громадою молилися за здоров'я українців,
Борилась, молилися за Україну, боролась, молилися за все, щоб Боже благословення спустилося на нас. Я більше переконаний, що тільки добро, віра і любов може відродити нашу державу. Інших інструментів немає. 5 років ми відмічаємо День Незалежності, і 5 років приходять до каменів ті, хто вважає це своїм святом. За 5 років тільки 2 прапори завжди були присутні на наших святах. Це прапор, державний прапор України, і червоно-чорний прапор, прапор боротьби. Чомусь так складується, що як їхати в Київ, то нема політичних прапорів. Як їхати в область, відстоювати інтереси Калуша, немає політичних прапорів. Це свято не політичних партій. Це свято українського народу. Велика просьба. У нас є 2 основних прапора. Хай вони і залишаються. Як символ боротьби, як символ нашої нації. Партії приходять і відходять. А нація була, є і, я переконаний, буде. Хотілося б сказати, що для нас наша держава розпочинається з нашого міста. Я велику вдячністю хочу сказати всім безпосередньо, тим, хто прикладається до нашої роботи. Хоча сьогодні отець Бігун і отець Мороз сказали, ми дякуємо і тих, хто робить руками, і тих, хто робить мозгами, і тих, хто не робить, все одно ми дякуємо. Бо вони хоч щось мають надію, що будуть робити. Я хочу скласти велику шану нашим освітянам, тому що ми найкращі в Україні. Входимо в 5-ку найкращих в Україні. Я хочу скласти шану нашим медикам. Я хочу скласти шану нашим комунальникам. Я хочу скласти шану нашим державним службовцям. Я хочу скласти шану підприємцям. Я хочу подякувати всім вам, кожній частині, які творять наше місто. Тому в сьогоднішній день я хочу перш за все побажати вам всім, нашій величезній громаді, здоров'я, матеріального достатку, віри в те, що ми найсильніша нація. І хай завжди на ваших обличчях буде посмішка. Бо обмінюючись посмішками, ми заражаємося енергією. А тільки з енергією віри і добра можна творити. Слава Україні! На завершення святкового віче відбулося покладання квітів до символічного каменя незалежності, після чого творчі колективи міста дарували калушанам своє мистецтво. Традиційно в День Незалежності відбулося урочисте засідання сесії Калуської міської ради. На таких сесіях щорічно відзначають і нагороджують кращих калушан. І в цей раз теж не став винятком. Сесія розпочалася з привітань отців калузьких церков Григорія Мороза та Михайла Бігуна. Вони запевнили, що сила в єдності, продемонструвавши це обіймами на завершення своїх виступів. Таким єдиним мав би бути і український народ у 21-ту річницю своєї незалежності. Наступне слово було за міським головою Ігорем Насаликом. Він висловив впевненість, що наша держава входитиме в 5-ку кращих, і це лише питання часу. Відзначив здобутки калушан, зокрема наших спортсменів на Олімпіаді в Лондоні. Подякував всім, хто брав участь у важливих спільних процесах. Для кожного держава починається із своєї роботи. Для нас починається держава з нашого міста. І сьогоднішній день свята я хочу подякувати депутатському корпусу, який, не дивлячись ні на що, міг відстоювати і питання мови Верховної Ради, яких ми виїжджати в обласну раду і вимагати одинакового підходу до всіх територіальних одиниць нашої області. Я вдячний депутатському корпусу про синхронізацію дій, які направлені на розвиток медицини, на розвиток освіти, на розвиток житлово-комунальної сфери, на розвиток духовного, культурного розвитку наших громад. Я хочу подякувати вчителям. Ми вже поспіль 5 років як кращі в області. Буквально після вчора Любов Миколаївна приїхала і знов по результатам минулого року ми далеко-далеко випередили всі вузи, всі без виключення, вузи Івано-Франківської області. Наша гімназія вже 5-й рік поспіль, яка входить в 5-ку
найкращих вузів України. Далі було зачитано розпорядження міського голови про нагородження за значний особистий внесок у розвиток української державності та пропаганду національної ідеї, активну участь у громадському житті міста жителів Калуша. Відзначили почесними грамотами, подяками, значками Калуш, іменними годинниками та грошовими преміями були нагороджені працівники різних сфер діяльності міста – вчителі, вихователі, медики, працівники апарату міської ради, керівники комунальних підприємств, рядові міської варти і навіть двірники. На завершення міський голова наголосив, що оскільки 60% калушан – вихідці з району, то не можна розділяти місто і район. Далі звучали пісні у виконанні учасників і лауреатів всеукраїнських конкурсів. Були покладені квіти до пам'ятників В'ячеславу Чорноволу, Степану Бандері та Роману Шухевичу. Державне свято першої величини ознаменувалося для нашого міста ще однією приємною подією – відкриттям після капітального ремонту урологічного відділення Центральної районної лікарні. Оновлення інтер'єру та заміна інвентаря коштувала міському бюджету 580 тисяч гривень. Капітальні ремонти у медичних закладах міста, які почалися минулоріч, уже охопили і надали нового вигляду 8 відділенням. Належного ремонту у відділенні урології не було вже більше 20 років, згадує старша медсестра Оксана Іленяк. А її стаж роботи тут налічує вже 27 років. Її ланкою роботи, окрім звичного лікування хворих на час ремонту, який тривав більше 3 місяців, став контроль за процесом ремонту, вибір будівельних та оздоблювальних матеріалів і найскладніше – організація та здійснення прибирання. Наводили порядок силами медперсоналу свого ж відділу. Допомагали навіть лікарі. Роману Гірчику випало лакувати двері, а Ярославу Морозу витирати плафони. А результат такої спільної роботи – зручні кімнати персоналу та комфортні палати для пацієнтів. Якщо раніше жіноча і чоловіча палати були розміщені в переміжку, а до єдиного туалету доводилося чекати у спільній черзі, то зараз відділення розділили на дві частини, кожна з яких має свій хол, туалет, душ та кімнату гігієни. У кожній палаті вже звичний для оновлених відділень кондиціонер. Над кожним ліжком – лампа денного світла. Крім 10 на 40 ліжок палат і ще одну на 5 ліжок виділили для нефрологічних хворих. Нова яскрава плитка на стінах, штори, двері, крісла, столи хоч трохи скрасять перебування хворих у лікарні. У холі стоїть новий холодильник, ще два обіцяють довести. Одним словом, якщо санітарно-епідеміологічна станція дасть дозвіл, то вже за тиждень сюди перевезуть пацієнтів, які наразі перебувають у хірургічному відділенні. Згадуючи реформу, в кожному регіоні вона появлялася, напевно, по-іншому, десь указом президента. А я повинен сказати, що у нас десь реформа і погляд на медицини появився в 2006 році. На жаль, тоді в місті тільки знаходилась поліклініка, і ми максимум уваги тільки поліклініці приділяли, бо місто більше практично нічого не належало. Ми тоді з моєю дружиною зайшли до Івана Олексійовича у жіночу консультацію, як до земляка. Зайшли в його цей кабінет і подивилися на жіноче крісло 43-го року народження крісло. І тоді прозвучала така сакраментальна фраза Юзелі, що я б на такому кріслі відмовилася народжувати. І от тоді після того я задумався, що а чому в нас саме ось так? І тоді ще з 2006-2007, звичайно, прикладувалася увага до медицини. Тому в першу чергу я хочу подякувати медикам, бо які би не були умови створені, яке б не було обладнання, без рук, знань і бажання творення, ніколи нічого не вийде. Міський голова Ігор Насалик запевнив, що незабаром вся медицина буде оновлена. А наразі Калуш – єдине місто в Україні, де виконується один з пунктів Конституції, і медицина є безкоштовною. Текстильні модуляції. Під такою назвою відкрилася виставка гобеленів та розпису на шовку у виставковій залі міста. Свої роботи калушанам презентували запрошені митці з Івано-Франківська Олег Чуйко та Ольга Ямборко. Автори даної виставки Олег Чуйко та Ольга Ямборко є не тільки колегами по творчості, а й по роботі, адже є викладачами Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Олег Чуйко – доцент кафедри дизайну та теорії мистецтва, а Ольга Ямборко – доцент кафедри декоративного мистецтва. Спільно свої роботи виставляють вперше, хоча Олег Чуйко уже не в перший раз зі своїм мистецтвом у Калуші. Під час відкриття виставки митців привітали представники музею «Калуші»
Калущини Уляна Паньота Анна Пархоменко, зазначивши, що дана виставка є по-своєму унікальному, а тому сподіваються, що її відвідає чимала кількість калушан. В свою чергу, автори виставки подякували калушанам за запрошення і висловили сподівання, що це не останнє відвідини нашого міста. Дуже рада, що я тут є. Дуже рада познайомитися з приємними людьми, мати хороше спілкування. Сподіваюся, що наші роботи додадуть хорошого настрою. Не треба якихось роздумів інтелектуальних, високих, глибоких і далеких. Я думаю, що просто хороший настрій – це вже буде запорука чогось такого позитивного, святкового. Хочеться черговий раз подякувати калушанам і управлінню культури за те, що вони змогли зберегти і галерею цю, і арт-галерею в центрі, тому що, повірте мені, небагато в Україні є таких міст, які можуть похвалитися двома такими закладами. І не зробити тут автосалон – це вже велика справа. Це вже є честь і слава. І те, що тут можна репрезентувати чи наші роботи, чи будь-кого з художників, це вже великий вклад в національну культуру, він інколи більший, ніж багато-багато слів навколо цієї теми. Тому, звичайно, дякуючи цим людям, які жертовно працюють. Дані витвори мистецтва можна купити, хоча коштують вони чимало, зізнаються самі автори. Зі своїми роботами не шкода розлучатися, каже Олег Чуйко, адже вважає, що таке мистецтво має бути серед людей. Цікаво те, що аналогів у власній колекції немає. Адже важко відтворити в деталях уже готову роботу. Виставка «Текстильні модуляції» триватиме протягом місяця у виставковій залі, а тому кожен бажаючий ще має змогу її відвідати. З нагоди свята у міському парку культури і відпочинку імені Івана Франка відбулася розважальна програма «Тобі таланти наші, Україно». Святкування у парку розпочалося о 18-й годині надзвичайно красивою хореографічною композицією під назвою «Україна і Бог». Саме в ній об'єдналися три танцювальні колективи міста, які зуміли відтворити весь колорит та велич української держави. Наприкінці хореографічного номера в небо злетіло 21 голуб в честь 21-ї річниці Дня Незалежності України. Відтак на сцену внесли український прапор. Після цього розпочали свій виступ творчі колективи «Калуша», а саме муніципальний ансамбль «Струни Прикарпаття», народний оркестр народної музики під орудою Любові Курник, зразково-вокальні студії «Дует», «Ліра» і «Дебют». Їхні вихованці Соломійка Жекало і Наталя Чулій зуміли створити святкову атмосферу та підняти настрій калушанам. Виступили також лауреати всеукраїнських конкурсів «Калузькі соловейки» Ілона Опікула, Христина Олійник, Юліана Мельник. Святкова програма була досить різноманітною і була розрахована як для середнього, так і молодого покоління. Для тих, хто хотів танцювати народні танці, то зміг це зробити під музику народних музик. Молодь же більше сприймала діджея Зіка. Неабиякий фурор викликав відомий і довгоочікуваний гурт «Дзідзьо». Його пісні стали настільки популярними, що їх співають усі. Гучними оплесками зустрічали калушани «Дзідзя». Не встихали вигуки і під час виконання відомих хітів гурту. Я, Олега, популярний дзідзьо, хочу привітати Калуш з Днем Незалежності України. Привіт, я вас знаю! Чуйте? Ви мене кличете на село. Калуш, я вас люблю! Крім концертної програми, у парку цього дня бажаючі загадували бажання, запалювали вогники, пускаючи їх на озеро, та запалили ватру, яка стала окрасою свята. Підготували та провели святкове дійство працівники Палацу культури «Юність» Олена Мазур і Марічка Петруняк. До Дню Незалежності та Дню фізкультури і спорту був присвячений надмарафонський легкоатлетичний пробіг, який відбувся днями у нашій області. 22 серпня учасників пробігу гостинно та урочисто зустрічала Калузька громада.
Перший надмарафонський легкоатлетичний пробіг проводився в 1996 році, в честь п'ятої річниці Незалежності України. Його організаторами є Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації та Федерація легкої атлетики області. В цьому році легкоатлетичний пробіг був присвячений 21-й річниці Незалежності України та Дню фізкультури і спорту. Продовж шести днів провідні легкоатлети області у складі 25 спортсменів, серед яких п'ятеро калушан, долали півтисячний кілометраж. Весь цей час їх гостинно вітали в усіх районних центрах, селищах та селах Прикарпаття. Урочисто учасників пробігу зустріли і в Калуші. Від імені міського голови Ігоря Насалика ми щиро вас вітаємо на калузькій землі, бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо, щоб ваша плідна робота і ваш улюблений вид спорту приносив тільки здоров'я не тільки вам, а всій нації нашої держави. За перший день пробігу легкоатлети подолали 72 кілометри, а розпочався він із обласного центру. Очолив надмарафонський пробіг президент Федерації легкої атлетики області Віталій Матешко. Щиро-щиро дякуємо за гостинність. Ми вже подолали за 5 днів 470 кілометрів. Сьогодні ми фінішуватимемо в Рогатині. І завтра, заключний день надмарафонського пробігу, ми фінішуємо в обласному центрі Івано-Франківську. Хочу сказати, що нас сюди гостинно вітають мешканці сіл, міст, селищ. За це ми дуже вдячні. І так само вітаємо всіх з 21-ю річницею незалежності нашої держави. Удачі всім! Будьте спортивні, будьте модні, будьте такі, як ми. Ще раз вас всіх вітаємо. Привітав молоду спортивну еліту та подякував за приклад здорового способу життя срібний призер Мюнхенської олімпіади, заслужений майстер спорту, чемпіон Європи та рекордсмен, наш земляк, почесний мешканець Калуша Євген Аржанов. Дуже мені приємно вас привітати у моєму рідному місті. Ви виконуєте дуже-дуже важливу місію спортивну. Ви несете здоровий спосіб життя у населення нашої області. В кожному місті, в кожному селищі, де ви буваєте, ми маємо розмови з керівництвом міста, для того, щоб ми мали потім ліпші умови, як зараз. Думаю, що і Калузька міська організація спортивна також буде намагатися робити якомога більше для розвитку, ну, по-перше, легкої атлетики, бо я сам легкий атлет. І ви також всі являєтеся легкою атлетикою. Хочу побажати вам дальніших успіхів, бо я знаю, що у Калуші багато спортсменів є зараз високого класу, вже є чемпіони України, впевнений, що будуть і вищі чемпіони. В ході легкоатлантичного пробігу його учасники зупинялися в районних центрах, під час яких відбувалися урочистості з покладанням квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку та героїв визвольної боротьби, борцям за незалежність України. В Калуші легкоатлети поклали квіти до підніжжя нещодавно відкритому пам'ятнику Роману Шухевичу. Третього серпня на площі Героїв відбулися фінальні змагання спортивних заходів «Спорт для всіх у кожному дворі» в рамках всеукраїнської програми «Олімпійське літо». У змаганнях взяли участь близько 150 юних калушан. Протягом літнього періоду у дворах калузьких багатоповерхівок проводилися спортивні ігри, в яких взяли участь близько тисячі юних калушан віком від 14 років та молодші. Олімпійське літо охопило 21 двір. Того дня на площі Героїв юні спортсмени змагалися між собою у таких видах спорту, як стрибки на скакалці, на довжину та естафета. Варто зауважити, що діти активно долучилися до олімпійського літа. За словами директора Центру фізичного розвитку здоров'я населення «Спорт для всіх» Олега Нижника, щороку кількість учасників фінальних змагань програми збільшується. Якщо у 2010 році їх було 100, у 2011-му – 120, то цьогоріч спортивно оздоровилися 140 калузьких дітей. Самі ж діти свідомо розуміють важливість такого заняття і зізнаються, що з нетерпінням чекали і чекатимуть наступного олімпійського літа. Я вже другий рік, але я ціле літо чекаю ці змагання. Адже хочеться призове місце отримати. Тільки через призове місце? Ні, я дуже люблю спорт і для мене це як життя, частинка життя. Я перший рік приймаю участь у цих змаганнях, але мені дуже сподобалось. На наступний рік я теж хочу приймати участь. А чому саме? Знаю, сподобалось мені, я теж дуже люблю спорт.
За словами Олега Нижника, літні спортивні заходи у дворах міста тривають уже п'ятий рік поспіль. А наступного року у планах Центру «Спорт для всіх» залучити до олімпійського літа якомога більше школярів. Окрім спортивних змагань, юні калушани змагалися між собою у творчості. Після вручення призів та подарунків діти взяли участь у конкурсі малюнка на асфальті в рамках відзначення 21-ї річниці Незалежності України. Це були усі новини на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам легкого робочого тижня. До зустрічі.